Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росія готує масову десантну операцію на Харків. Понад дві тисячі десантників у тила. А перед цим буде масований обстріл виключно міста Харків. А понад 400 ракет різного типу. Має подавити оборону, а потім повітряний прорив з Білгорода до Харкова. В той же час аналітик зазначає, що мета нового наступу росіян полягає в захопленні двох стратегічних міст в Харківській області для покращення власної логістики. У західних змі з'явилося кілька публікацій про наступ Росіян на Харківську область, однак, за словами військового експерта, полковник з запасу ЗСУ у Роман світан. Журналісти мали на увазі наступальні дії на східному березі річки Оскіла та наміра російських окупантів захопити стратегічні міста Куп'янського зловий і Куп'янськ. Про це він розповів інтерв'ю Главреду. Останні півтора роки росіяни намагаються повернутися в ці два населені пункти. Особливо їм потрібен Куп'янського злови, щоб перекидати військові вантажі з Валуйок від валуєк паралельно до річки Оскіл через Куп'янськ і Куп'янськ вузловий з півночі на південні, де пряма залізниця. Там вузька смуга, частина Харківської області, яка межує з Луганщиною, до звільнення силами оборони України Куп'янська та Куп'янська вузлового росіяни використовували цю залізницю для постачання свого угрупування в окупованій частині Луганської області. Зазначає експерта. За словами військового аналітика, росіяни посилили обстріли Харкова для того, щоб викликати вогонь у відповіді свого часу. Вони підривали будинки своїх же громадян, щоб повісити це на чеченців, призвести Путіна до влади і. Розв'язати другу чеченську війну. Тоді один із епізодів, пов'язаних із цією історією, назвали Разіанський цукор. А те, що відбувається зараз, Білгородська цукора робить висновок світан. Він також зазначив, що росіяни майже два роки обстрілюють Харків із Білгородської області. І тільки зараз, в останні кілька тижнів, наші генерали ухвалили рішення наносити удари у відповідь усіма засобами ураження, які ми можемо використовувати для знищення їхніх пускових установок. Ось цей другий рік росіяни обстрілюють Харків переважно із зенітних ракет комплексів С-300 такі з РК застосовуються в балістичному режимі. Вони виводять з ладу інфраструктуру міста і вибивають наших громадян. Харків'яни знищити ракету С-300 у повітрі практично неможливо. Підлітний час становить 40 секунд, швидкість понад три махи. Перехопити її дуже складно. Можна лише знищувати самі пускові установки. Вказує аналітик. Він додав, що для того, щоб вибити установки С-300, потрібно бити по їхньому місцю розташування. Вони розташовані на Білгородом у районі аеродрому по іншому медіа. Те не можемо, тому що загинуло занадто багато харків'ян. У принципі нам потрібно було відразу щойно, вони почали бити по Харкову, завдавати ударів по території Росії для знищення ЗРК. Однак у нас не вистачає сили засобів для таких дій. Наголошує світана, полковник запасу ЗСУ Роман. Світан вказує, що російські засоби вогневого ураження здатні завдавати ударів на дальності до 100 кілометрів. А нам на такій відстані бити практично нічим. Ми можемо діставати їхні об'єкти РФ тільки, наприклад, Ольхою або безпіл. Лотниками натовські озброєння нам забороняють застосовувати по російській території, тому ми тут зв'язані по руках і ногах. Можемо пити по Росії тільки тією зброєю, яку виробляємо самі. Загалом, я думаю, що найближчим часом будуть серйозні відповідні атаки по пускових установках на території Росії. Мета знищити їх і убезпечити харків'ян від ударів. Резюмує Роман Світана до зустрічі. Друзі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.